9 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Російські окупанти 27 разів відкривали вогонь по українських позиціях на сході. Із мінометів 120-го калібру атакували оборонців Луганського, Чмарлика та Лебединського. А міномети 82-го калібру застосували біля Гнутового. Бійців поблизу Водяного обстріляли з БМП. Крім того, окупанти накривали вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Втрат серед наших захисників немає, а за даними розвідки, двох бойовиків знищено, шістьох поранено. На складах під Ічнею ще тривають поодинокі вибухи. За даними обласного ДСНС, не частіше трьох на годину. Сапери очистили від нерозірваних снарядів автошляхи у радіусі 16 кілометрів від арсеналу, а також територію біля газогону, дитячих садочків і шкіл. Жителі Ічні та сусідніх сіл, розташованих неподалік згорілих складів, потроху повертаються додому і одразу беруться ремонтувати понівечені оселі. Напередодні там побував Данило Снісар. Більшість помешкань у військовому містечку біля арсеналу зараз мають саме такий вигляд. Вибиті двері, розбиті вікна. Люди скаржаться, що наразі до них жодної гуманітарної допомоги не надходило. Приїхали додому, а в квартиру зайти не можна. Саме бачите, що тут твориться. Двері в нас повністю випали і на ту сторону. А зайшла в квартиру, самі бачите, що робиться. Вікна повибивані, штори пообрівані разом із палками. Пані Ніна, як і решта жителів містечка військової частини, вперше від початку вибухів повернулися до своєї оселі. Латати шибки люди планують власними силами. Та де ночувати і що їсти, сусіди ще не вирішили. Нема ні газу, у нас ні світу немає. Тобто люди голодні, нема не нагріти, нічого. А ніхто нічого не подвоз, хліб там? Оце, що вам далі кажуть, вчора відкривався один магазин, а сьогодні це не знаю. Все. Нема гуманітарки, щоб здавало ходило та провіряли. Нема де нікого. Нашій знімальній групі вдалося потрапити до сіл, розташованих лише за 300 метрів від складів. Територія з усіх сторін очеплена блокпостами. На деяких вулицях досі тліють залишки приватних садиб. Село Августівка постраждало від вибухів найбільше. Саме сюди прийшовся основний удар вибухових хвиль. Уламками боєприпасів тут ущент зруйновані 4 будинки. Під удар потрапив і будинок Олександра. Чоловік працює у військовій частині. Його помешкання тепер непридатне для життя і ремонту не підлягає. Це з території прилетіло, з бетонного хранилища. Оце бетон із хранилища прилетів. Це з території. Оце пробив кришу, оце дивіться, кришу пробив, оце все вибив. Оце сюди, оце це нарушив усе. Оце стіни все пішло, такий удар. Тут з півтони весу. Та ніхто нічого вже не каже. Ніхто взагалі не обращався. Аби хтось хоч приїхав. Ну, волонтери там, спасибо, заїжджали. Такі, оце ви приїжджаєте. А так ніхто не приїжджає. Кому ви нужні? Місцеві чиновники вже почали інспектувати пошкоджені будинки. Сапери продовжують збирати уламки боєприпасів на подвір'ях місцевих. На самому ж складі вибухи лунають кілька разів на годину. Даніл Снісар, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. До 56 зросла кількість хворих на сальмонельоз у Нетішині. Серед них 44 дитини. Про це повідомили у Хмельницькому обласному лабораторному центрі. У більшості стан середньої тяжкості. Нагадаю, спалах інфекції зафіксували у дитячому садку номер 6 ще минулого тижня. У закладі провели дезінфекцію, взяли бактеріологічні проби і закрили на карантин до 22 жовтня. Під час перевірки харчоблоку фахівці Держспоживслужби встановили порушення, зокрема, не на всі продукти були супровідні документи. У їдальні виявили і джерело зараження. Сальмонела була на овочах, столах і дошках для оброблення м'яса. На Полтавщині жителі кількох сіл вимагають у чиновників відремонтувати дорогу сполученням Полтава-Суми. Блокують рух, влаштовують акції та поки що марно. Наскільки автомагістраль аварійна і чого чекати людям? Анастасія Старовойт з'ясовувала. Яма на ямі, вибоїна на вибоїні. Ці 30 кілометрів траси Полтава-Суми через Котельву 3 роки не бачили навіть ямкового ремонту. У нас через оці ями зерновоз їде 7 годин до нашого елеватора. 7 годин їде зерновоз.
Тут непреодолімі ями. Щодня саме цим шляхом Олексій возить до школи дітлахів. Каже, що далі, то страшніше. З весни думалося, воно хоч жива, чи що уберуть, чи зроблять. Ні, нічого, нічого, більше. То були глибокі ями, тепер вони повибивали щебенку, трошки пологіше. Ну, ями ж такі, що легкові машини, синутрощі ремонтуються. Місяць тому одна з рейсових маршруток, скочивши в яму, злетіла з дороги. На щастя, ніхто з пасажирів не постраждав. Місцеві кажуть, це до певної пори, але їх ніхто не чує. Влітку була акція, перекривали навіть дорогу в центрі Милорадовому. Абсолютно ніяких результатів не дало. Звернення в усі інстанції, районні, обласні, кругом одні обіцянки. Без ремонту, бо не на тому балансі. Лише з 1 серпня цього року аварійну дорогу передали в підпорядкування агенції місцевих доріг, але в жоден бюджет її ремонт уже не вписували. Днями з області повідомили, гроші таки знайшли. Ми так очікуємо, що це буде 1,5 мільйона. В цілому ця ділянка дороги по дефектному акту десь 1,22 мільйона. Повністю дорога буде, планується, відремонтована належним чином вже у 2019 році, коли буде новий розподіл коштів із дорожнього фонду і можна буде сюди щось знайти. 1,5 з 22 мільйонів – мізер з того, що потрібно, кажуть селяни. Я розумію, що таке 1,5 мільйона грошей на дорогу. Це 100 метрів троси. Більш-менш зробити 100 метрів, не більше. Може, ж не йоми вже в нас канали. Перевізники також відмовляються сюди заходити. Зараз маршрутки, ті, що на Суми ходять, на Суми, на Охтирку, вони їдуть дорогою об'їзною. Ту, що зробили, розумієте? І це 14 кілометрів мені пішком іти. Звернення про допомогу і 5 тисяч підписів передавали люди і до Верховної Ради. Сподіваються не на ямковий, а на капітальний ремонт. Адже ще трохи і дорогу доведеться прокладати заново. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер, Полтавська область. У Херсоні затримали групу наркодилерів. У них вилучили психотропів на майже 1,5 мільйона гривень. Клієнтів ділки шукали в інтернеті, наркотики залишали у заздалегідь обумовлених схованках. Для конспірації постійно змінювали мобільні телефони, планшети та орендовані квартири. Тепер зловмисникам світить до 10 років ув'язниці. Риби на понад 1 мільйон гривень виловили браконьєри на Полтавщині. Четверо чоловіків незаконно рибалили на Кременчуцькому водосховищі неподалік села Максимівка. Для цього обрали промислове судно та заборонені знаряддя. У порушників вилучили понад 3 центнери риби, човен та десяток риболовних сіток. За браконьєрство рибалки можуть сісти за грати. Спорт для безхатченків. У Кропивницькому у центрі для бездомних влаштували турнір з настольного тенісу. Так соціалізують учорашніх волоцюг. А для того, щоб їм було на кого рівнятись, у турнірі взяли участь працівники центру, реабілітологи та мешканці соціального гуртожитку. У Кропивницькому центрі для безпритульних відкритий турнір з настільного тенісу. Його розпочинають під звуки гімну. За головний приз турніру ось цей золотий кубок змагається за 20 учасників, серед них і 30-річний Андрій. У центрі для безхатченків живе другий тиждень. Через пияцтво та погану компанію родичі вигнали його з дому. Тепер до соціального життя повертається тут завдяки суворому режиму та спорту. Нормальний образ ведем, образ жизни, здоровий. Ніхто не курить, в основному, ніхто не п'є. Займаємося, ну, нормально. Тут почав більш-менш активно грати, ну, так неплохо виходить. До цього турніру долучились також працівники центру та мешканці соціального гуртожитку. 21-річна Вікторія, учорашня вихованка інтернату, каже, настільний теніс грає постійно. Мені подобається теніс, там більярд ми гуляємо, також в спортзал ходимо. Подобається. І, ну, спортом займаємося. Більше спілкування з людьми, більше знайомлюся. Спорт – один з видів соціальної реабілітації, наголошують організатори. Тож гра у футбол, шахмати і навіть музика повертають людям віру у себе. Цих людей немає можливості, в яких змаганнях поучаствувати, де щось побачити. А тут поки вони більш-менш все разом, і повернення до суспільства, і бачать якусь краще життя. Тобто все це їм іде, я вважаю, що на користь. За головний кубок турніру тут розгорілася справжня спортивна боротьба.
Золотий кубок здобув мешканець соціального гуртожитку Максим, а керівництво центру вже проанонсувало. Наступний турнір проведуть зі стрибків у мішках та перетягування каната. Катерина Сирокова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. На Хмельниччині художники та волонтери розмалювали село у рідкісній декоративній техніці. Зараз в Україні з її секретами обізнані лише 4 майстри. Про нове життя самчиківського розпису Юлія Касян розкаже. Яскраві візерунки на цьому паркані з'явилися менше ніж тиждень тому. Новою окрасою свого подвір'я пані Валентина пишається. Дуже задоволена, і сусіди задоволені. Приходять, фотографуються, собі хочуть таке теж. Це за 2 дні нам намалювали таку красу. Її паркан, як і 10 інших об'єктів у Самчиках, розмалювали волонтери з Києва. Вони тут, аби відродити та популяризувати самчиківський розпис. У цій декоративній техніці в Україні працюють лише 4 майстри. Постійних послідовників художники не мають. Була у нас така велика мрія розписати хати села Самчиківкою так, як це було в давнину, для того, щоб всі, хто потрапляє в село, зразу бачили, що в ньому існує такий унікальний малюнок, і щоб ці хати стали візитною карткою розпису села. Усі арт-об'єкти волонтери виконують за ескізами та під пильним наглядом професіоналів. Якщо не буде якогось одного кольору, робота буде розбита, робота буде розкидана. Майстри пояснюють, є 3 секрети Самчиківки – це композиція, кольорове рішення та сюжет. А ще художники працюють у довільному стилі, без жодних точних стандартів. Тобто не дуже ідеально вималювані лінії. Тобто коле не ідеально повинно бути кругле, квадрат не ідеально квадратний, лінія не ідеально повинна бути рівна. Лінія може бути трошечки незграбною, але це не означає, що робота повинна бути неакуратною. Усі малюнки виконані акриловою фарбою. Жоден не повторюється. Волонтери кажуть, це лише на перший погляд Самчиківка скидається на дитячий малюнок. Я маю вищу академічну освіту і, незважаючи на це, цьому розпису все одно повинно навчатися. Самчиківський розпис надихає своєю енергетикою, безподібною енергетикою, на світлі думки, на настрій позитивний. Ви бачите, що майже немає таких темних, угрюмих таких картин. Це все по ескізах художника, але ми проявляємо також свою ініціативу, ми робимо також наші справжні такі введення в основний малюнок і використовуємо свої кольори. Відтепер Самчиківкою в селі розмальовані будинки, паркани, школа, автобусні зупинки і навіть сільська рада. Волонтери обіцяють і далі розписувати в цій техніці не тільки Самчики, а й інші міста та села України. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. На острові Сардинія жертвою потужних злив стала одна людина. Під час дощу сім'я з дітьми проїжджала поблизу столиці міста Кальярі. Автівка потрапила у пастку, дорогу затопило. Чоловіка і 3 доньок евакуювали гелікоптером, жінці врятуватися не вдалося. Більша частина міста досі у воді. Крім того, через сильні опади обвалився міст. Жертв не було. До 12 зросла кількість жертв повені на Майорці. Іспанські рятувальники виявили ще 2 загиблих – чоловіка та жінку. Вони були неподалік автомобіля, який належав зниклому подружжю. Тож не відкидають, що це саме ті німецькі громадяни, яких зараз розшукують. Нагадаю, 12 людей досі вважають зниклими безвісті. До пошуків та зачищення постраждалих міст залучили 900 рятувальників. Південно-східні регіони Франції потерпають від потужних злив. Річка Гаронетта вийшла з берегів і змила 5 машин. В одній з них знайшли тіла 2 загиблих. У 2 містечках регіону Прованс затопило вулиці та будинки. Точну кількість жертв не називають. Рятувальники продовжують пошуки постраждалих. Місцева влада радить водіям поки що не сідати за кермо, а у разі нещастя передусім рятувати себе, а не машину. Незвичайні домашні улюбленці. Мексиканець Омар Родрігес тримає вдома левів. Чому чоловік вирішив поселити у себе одного з найнебезпечніших хижаків у світі? Дивіться далі.
Ранок Омара Родригеса починається, як і в багатьох. Чоловік годує своїх домашніх улюбленців. Утім, є виняток. Він тримає вдома не кота чи собаку, а трьох дорослих левів. Вони живуть на даху одного з будинків мексиканської столиці. Щодня чоловік підіймає саморобну решітку та передає улюбленцям обід – 10 кілограмів курки. Омар пішов на такий ризик не з простої цікавості. Його мета – захистити знайомий вид. Я хочу, щоб мої внуки побачили справжнього білого африканського лева. Зараз у зоопарках такі жахливі умови, що єдина можливість зберегти цей вид – тримати вдома. Сподіваюся, згодом звіринці таки створять для цих тварин належне середовище. Сусіди Омара налякані і обурені. Кажуть, нещодавно в мексиканському зоопарку лев загриз людину, а тепер ці тварини живуть з ними поруч. Однак чоловік заспокоює, якщо правильно доглядати за левом, біди не станеться. Коли я взяв до себе першого лева, йому вже було близько 20 років. Я розумів, що маю справу з хижаком, тож поводився дуже обережно, ретельно спланував раціон. Я ж знав, що не собаку додому беру. Де саме Омар купив своїх улюбленців, не каже. Запевняє лише в одному – зараз хижаки почуваються значно краще, ніж коли він їх узяв. Звісно, це не найкращі умови проживання для них. Безперечно, їм було б комфортніше в африканській саванні, де леви змогли б вільно бігати. Та ви ж розумієте, що я не можу їх туди відвести. Поки що жодних проблем з хижаками не було. Вони ретельно огороджені від зовнішнього світу решіткою та двома поверхами висоти. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Мурал з гарбузів з'явився у британському селі Сліндон. Місцевий художник Марк Форд виклав різнокольорові овочі на даху одного з будинків. Так він робить щороку напередодні Хеллоуіна. Цьогоріч на муралі зображені біплан і дирижабель з нагоди сторіччя британських військово-повітряних сил. На композицію пішло щонайменше 1500 гарбузів, які помістилися на площі 24 квадратні метри. Чергове королівське весілля у Британії. Сьогодні виходить заміж принцеса Євгенія. Вона двоюрідна сестра Вільяма і Гаррі та дев'ята у списку на трон. Принцеса взяла собі за мету затьмарити весілля Гаррі і Меган. Та чи вдасться, дізнавалася наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. У Віндзорі знову весільний переполох. Лише 5 місяців тому тут відзначали одруження принца Гаррі та його американської нареченої Меган Маркл. А сьогодні вже нове весілля. Цього разу заміж виходить її королівська високість, принцеса Євгенія. Вона внучка королеви, дочка принца Ендрю та Сари Фергюсон, яка більше відома як Фергі. 28-річна принцеса завжди залишалася в тіні своїх більш популярних кузенів Гаррі та Вільяма. Але в день весілля вирішила надолужити з Гаяни. Урочистості проходитимуть там, де й у принца Гаррі і Меган Маркл. Вінчаються в тій самій каплиці Святого Георга і в тій же кареті проїдуть вулицями Віндзора. І на обід гостей теж запрошує її величність королева Єлизавета. На кухні робота давно кипить. Процес почався ще 3 місяці тому, коли мене попросили спекти весільного торта. Все почалося зі створення цукрових декорацій. Дуже зручно, що їх можна зробити заздалегідь. Обранець принцеси Євгенії Джек Бруксбенк з родини баронетів. Його останнє місце роботи – менеджер престижного лондонського нічного клубу «Махіки», куди часто навідуються знаменитості і члени королівської сім'ї. Зустрічається пара вже 7 років. Як і Гаррі з Меган, вони дозволили знімати церемонію і транслювати у прямому ефірі. Ось тільки на BBC вирішили, що це весілля того не варте. Адже інтересу в публіки буде значно менше. Оксана Гашева, Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, телеканал Інтер. На цьому поки що все. Ще більше цікавих новин розповімо вже о 12:00. Тоді побачимося. Приємного ранку.